Микола Семенович Гриценко – наш давній друг. Буваючи в Сумах, він часто відвідує Сумську міську центральну бібліотеку імені Тараса Шевченка, дарує нам свої нові книги, охоче спілкується з читачами. Нещодавно у приміщенні нашої бібліотеки він давав інтерв'ю журналістам Академ.ТВ. Письменник, прямуючи з Києва на Всеукраїнський форум видавців, завітав до Сум, щоб найпершими нові книги побачили земляки. Зізнається, примірники взяв прямо з друкарні. Перша книга, вона щойно з друкарні, я її взяв, це фотоальбом «Люди Майдану». В цьому альбомі зібрані найкращі світлини різних фотографів, які були під час подій на Майдані і зафіксували оці моменти. З початку народження Майдану і аж до його трагічного фіналу, коли були багато людських жертв. Друге видання також знакове – «Україна інкогніта 25». Чверть сотні доленосних подій в історії нашої держави. Неупереджений погляд на долі українських патріотів, що поклали своє життя за волю своєї землі. Але за радянських часів були затавровані російськими ідеологами як вороги власного народу. Це своєрідна хрестоматія для тих, хто пропустив вивчення історії, хто самотужки так і не переосмислив, в чому ж є наша історія, хто й досі живе в стереотипах історії СРСР. Книга видана трьома мовами – українською, російською і англійською для іноземних наших друзів, щоб відбулася своєрідна ідентифікація, хто ж ми такі і що ми собою вартуємо. Обидва примірники Микола Гриценко передав Сумській бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка. Пообіцяв, що незабаром їх можна буде прочитати і в інших бібліотеках міста та області. Ми зараз живемо в дуже складне час. Дуже багато питань к сьогоднішньому дню, дуже багато питань к історії. І от такі збірники, як ці, вони допоможуть знайти відповіді як нашим читателям, так і нам. Ми вирішили скористатися цією нагодою і поговорити зі славетним земляком на теми книжні, бібліотечні і не тільки. Виявилося, що письменник відвідує бібліотеки лише з робочою метою – збирати матеріали для нових проєктів. Гриценко-читач віддає перевагу традиційним паперовим книгам. Полюбляє тримати їх у руках, перегортати сторінки, коли книга нова – вдихати запах фарби. На його думку, бібліотека, незважаючи на сумні тенденції, таки повинна існувати, але вже в іншому вигляді – не чекати, доки до неї хтось прийде, а натомість активно залучати до себе читачів новими формами роботи, новими послугами. Микола Семенович дав високу оцінку нашій виставці «Минуле і сьогодення вулиць міста Суми, Покровська площа, знайома і незнайома», а також подарував бібліотеці книги видавництва свого фонду сприяння ініціативам газети «День», «Україна інкогніта», «Топ-25» та «Люди Майдану», «Хроніка». Микола Семенович рекомендував не ховати видання у фондах бібліотек, а робити викладки, щоб читачі могли ними вільно користуватися. Взагалі, бібліотека має об'єднувати людей. В цьому плані взірцем письменник вважає клубну роботу з радянських часів. Людина не повинна сидіти вдома наодинці зі своїми проблемами та страхами. Її потрібно залучати до цікавих корисних занять у гурті. Також у зв'язку з цим пригадав свою поїздку до Америки. Я ніяк не міг зрозуміти, у чому ж секрет американської демократії. А зрозумів тільки згодом – у громаді. У громаді сила, і якраз бібліотека має всі можливості організації та розвитку громад. А коли громади сильні і багаточисельні, то й країна тим самим стає сильнішою. Наприкінці зустрічі до бібліотеки завітав відомий сумський дослідник-літературознавець Анатолій Близнюк зі своєю новою книгою «Краса Сумщини в слові, музиці, живописі», яку він з радістю подарував Миколі Гриценку. Ми бажаємо Миколі Семеновичу успіхів, натхнення та творчого довголіття.